Військовослужбовець Олександр Замєров захищає Україну упродовж року. Він батько трьох дітей. Каже, коли йшов воювати, дочці був місяць. І один раз повітряна тривога, ми з дружиною, з дітьми спустились в підвал, сів в підвалі, дивлюся, бігають діти, жінки там, бабусі, і я серед них. Думаю, ну як так, молодий хлопець буде сидіти в підвалі отак кожен раз? Ні, мене це дуже мучило. Олександр розповідає, на війну пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Каже, досвіду військової служби не мав. А не стояв я на обліку того, що я не служив в армії. У мене трошки інший образ життя був. Виріс на вулиці, був трошки з хуліганами, там, ну, таке було, що не служив. І думав, що все, не візьмуть. Але ні. Каже, ви хочете піти? Так, кажу, хочу піти. За півгодини мені зробили військовий квиток. Опять же відкриває мої документи, піднімає справу і каже, о, у вас троє дітей. Ви що тут робите? Я кажу, правильно кажете, у мене троє дітей. Хочу захищати своїх дітей, щоб ворог не прийшов. Дружина Олександра Нурлана каже, спочатку не підтримувала чоловіка у рішенні йти воювати. Розповідає, одній з трьома дітьми важко. Хочеться, щоб чоловік був поруч, тому що чоловіче плече – це завжди, ну, воно має бути завжди коло жінки, коло дітей. От діти дуже хочуть тата, вони плачуть за ним. Була така ситуація, що він три дні був не на зв'язку і, чесно, хотілося рвати на собі волосся, тому що ти не знаєш, що сталося. Після навчань на полігоні перший бойовий вихід був на Донеччині, каже Олександр. Упродовж 6 місяців чоловік захищав Авдіївський напрямок. Перша моя спеціалізація – це був стрілок. Я був стрілок безпосередньо. Пам'ятаю, як сьогодні пам'ятаю, перша вилазка наша, це нас вивезли, нам сказали, що буде прорив, ворог старається прорватися на одному з напрямків. І знаєте, це була ніч. Нас привезли, сказали, дивіться, ось, отут, будьте готові, ми ж після навчань, все як має бути. І поставлено, знаєте, адреналін, такий страх, ну, страх перед невідомістю. На ранок почався артилерійський обстріл, такий обстріл, що я був в шоці. Я думав, куди я попав, де мої речі. На службі Олександр отримав позивний капелан. Розповідає, кожен день на фронті разом із побратимами починає з молитви. Якби не Господь, я би не пішов на війну. Просто не пішов би на війну. І не було б мого позивного капелана, тому що позивний я не обирав. Якщо людина духовно заряджена, вона заряджена і фізично, знаєте. Я молився, читав Біблію кожен день, і в один прекрасний момент, більше півроку пройшло, до мене підійшов командир і каже, Сашко, напевно, що є розговор до тебе. Я кажу, то кажіть, Петровичу, не хотів би ти бути нашим нештатним капеланом. Я кажу, це не можу відмовитись від такого. Тому що вірю, що Господь мене не просто так взяв сюди, в ту частину. От, і я згодився. У жовтні Олександр отримав поранення. Розповідає, після лікування та реабілітації повернувся на службу. Позвонив мій командир, такий Петрович, позивний має. Це мій другий батько. Це чоловік з великим серцем. І каже, готуйся, Сашко, ти до нас будеш повертатися? Кажу, звісно, зараз тільки получу зцілення. Мене лікарі підштопають, і я, звісно, вертаюся назад, в нашу роту, тому що рота формувалася з нуля. Ми всі там вже як брати, як рідні. Він у нас як батько вже. Я кажу, так, звісно. Він каже, ну готуйся, того, що тобі дадуть молодшого сержанта, і я хочу тебе бачити в сержантському составі. Після виконання бойових завдань Олександра нагородили медаллю за особливу службу 3-го ступеня. Також він став головним сержантом взводу. Каже, готовий захищати Україну до перемоги. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.